привіт! Знаєш, м'ячику, у нас сьогодні так щось свистіло і завивало у вентиляції, що мені аж страшно було спати. Не переймайся. Якщо щось і завиває у трубах, то воно маленьке, тому безпечне. Можливо, жаба-солістка там живе. Як би я хотів дізнатись якусь легенду про створінь, що роблять такі звуки у будинку. От і маєш легенду про тих демонів, що живуть у хатках. Одружився колись молодий козак Олексій Павлюк з Марійкою. Купили вони стареньку хату, відремонтували її та й поселилися там. Та з того часу не було їм по ночах спокою. Певно вітер. Мабуть, розпалює піч, бо холодно. І так було цілу зиму. Тільки Олексій запалював піч, як щось у комені починало завивати, стугоніти. А Марійці почали снитися погані сни, бо в них у комені поселилася кікимора, демон-сновидінь, що схожа на чорну маленьку жінку із зеленими очима. Марійко, тобі наснилося? Знову. Перестаньте мені комен розігрівати, спекотно! А ти що за примара? Сам ти примара, я кікимора, господиня вашого комена, я там живу. Так це ти виїш у комені? Я, бо мені сумно. Мій чоловік-домовик упав у зимову сплячку, а я собі по ночах у комені співаю і придумую вам сни. А коли мені сумно, то й сни погані надсилаю. Ах так? І вирішив тоді чоловік провчити кікимору. Випустіть мене! Я ж добра! Я не буду більше вити по ночах і сни погані надсилати! Не буду вогонь у пічці гасити! Скоро і так мій день, 1 березня! Тоді домовик прокинеться! А ще, щоб я не вила від голоду, наливайте мені молока на ніч у мисочку для кота! Відкрив Олексій комен, пожалів чорну жіночку. Кикимора після того боялася їм вже зло робити, а навпаки, почала допомагати. Кикимору, люба моя, вітаю тебе з твоїм днем, 1 березня. Коханий, ти прокинувся! Ще одна легенда повернулася! До зустрічі!